Введення надзвичайного стану в енергетиці, запропоноване Батьківщиною, підтримала Федерація роботодавців України. Про це заявила Юлія Тимошенко під час виступу у Верховній Раді. Лідерка Батьківщини каже, це єдиний спосіб підтримати населення, адже в проєкті бюджету на 2022 рік взагалі не передбачили коштів для підтримки громадян під час енергетичної кризи. Енергетична колосальна проблема, жодного слова в бюджеті немає. Субсидії ми порахували по житлово-комунальним послугам по вашим же цінам на газ. 70 мільярдів треба, ви закладаєте 31 мільярд. Кризова ситуація в енергетичній сфері України пов'язана зі зростанням цін на енергоносії, каже Юлія Тимошенко. Окрім того, лідерка Батьківщини проаналізувала бюджет країни на 2022 рік. Вона впевнена, його треба коригувати. Це політика? Це не може бути політикою. І такого бюджету в країні не може бути. Крім того, це бюджет безкінечного боргу. Кожна третя гривня мусить бути по видаткам віддана на борги. Це бюджет руйнації країни. Нагадаємо, під час погоджувальної ради Юлія Тимошенко представила план подолання енергетичної кризи. Він передбачає введення надзвичайного стану в енергетиці, припинення експорту природного газу з України, а також ухвалення законопроєкту Батьківщини про спрямування дешевого газу власного видобутку на потреби населення.